Жінки в армії. Що змінюється з прийняттям нового закону? Сьогодні в студії «Теми дня» ми будемо говорити про закон, який стосується гендерної рівності чоловіків і жінок під час проходження служби в Збройних силах України. Гості студії – Вадим Лільчицький, заступник військового комісара Чернігівської області, та Крістіна Баламут, офіцер Чернігівського обласного військового комісаріату. Дивіться о 19:20.